Вітаю! Новини в ефірі у студії Тетяна Юхта. Відсьогодні у школах шостки призупинять навчання. Про це розповіла начальниця відділу дошкільної загальної середньої освіти Світлана Бурченко. Карантин стосується також дошкільних і позашкільних освітніх закладів шостки. За інформацією завідувача відділом епіддосліджень обласного лабораторного центру МОЗу Олександра Черняка, епідпоріг наразі перевищений в Ромнах, Конотопі, Лебедині і Сумах. Упродовж минулого тижня на ГРВІ та грип захворіло близько 5,5 тисяч людей, що майже на 2% менше, ніж минулого тижня. Сьогодні о 15:30 відбудеться судове засідання у справі екс-керівника благодійного фонду «Соцінвест» Володимира Лазарєва. Прокуратура обвинувачує чоловіка у зловживанні службовим становищем, продажу автівок, які безкоштовно отримував благодійний фонд. Йдеться про близько сотню машин, які Володимир Лазарєв нареєстрував у центрі МВС. Збитки, завдані діями керівника фонду «Соцінвест», за несплату мита – понад 1 мільйон гривень. У суді справа перебуває з грудня 2017 року, про підозру повідомили того ж року в жовтні. Якщо вину Володимира Лазарєва доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. У день пам'яті загиблих євреїв на Сумському центральному кладовищі зібралось близько 20 людей, аби згадати усіх тих, хто загинув в часи Голокосту. Саме 27 лютого міжнародна спільнота визначила Днем пам'яті, бо вважається, що саме сьогодні радянські війська звільнили один із найбільших концентраційних таборів – Освенцим. На центральному кладовищі єдина в Сумах братська могила, до неї поклали квіти. Як розповіла голова єврейської громади у Сумах Єлизавета Шерстюк, загалом на Сумщині було розстріляно близько трьох тисяч євреїв. Для мене особисто цей день пам'яті моїх загиблих родичів, які загинули в місті Ромни і в інших містах України і світу, загинули ці страшні часи і події. Ми намагаємося пам'ятати всіх, кого ми знаємо, всіх, кого ми не знали, з 2 по 6 лютого 1942 року біля станції переливання крові було знищено, як історія вимовляє, десь декілька сот євреїв міста Суми. Розстріли були в ці часи в містах Конотоп, Ромни, Ахтирка, Шостка, Глухів, по всій Сумській області. Пам'ятний знак жертвам Голокосту був встановлений у 70-х роках минулого століття. Поминальну молитву за душі загиблих прочитав равен Сум та Сумської області Єхей Левітанський. Команди Сум, Львова, Одеси та Хмельницького розіграли у Сумах 2 путівки у фінал 4 Кубку України з волейболу. Сумський ШВСМ Сум-ДУ, який поступився львівському Баркому Кажани, переміг Хмельницького Новатор і програв одеському політехніку, посів у групі 3-е місце і не зміг вийти в останній раунд турніру. Від сумської групи у фінал 4 вийшли львів'яни та одесити. Тим часом баскетболісти Сум-ДУ двічі програли у рамках чергового туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Підопічні Ярослава Ковальова у матчах 12-го туру програли Кривому Рогу КНО КДПУ з рахунком 54-76 перший матч і 75-77 другий. У турнірній таблиці групи 1 вищої ліги сумчани йдуть на 6-му місці. Далі прогноз погоди та продовження ранкового шоу «На часі ранок».